Запорізький гідроархеолог Дмитро Кобалія зробив щеплення проти коронавірусу 8 березня. Каже, зараз почуває себе добре і вже чекає, коли можна буде провакцинувати всю його родину. Другий день була така невелика ломка, температура десь так збільшилася до 37,2. А потім все пройшло і зараз добре відчуваю себе. Зробити щеплення змусила невтішна статистика захворювання на COVID-19 в Україні, пояснив Дмитро Кобалія. Це єдиний шлях, щоб зупинити COVID. Тому що кожен день помирають люди. Від щеплення таких проблем бути не може. Це перший момент, а інший, коли з'явилася така можливість, я зв'язався з моїм знайомим, який працює в одному підрозділі ВОЗу у Копенгагені, і він казав, роби і навіть не думай. 15 березня мобільна бригада щеплення проти COVID-19, два лікарі і дві медичні сестри працювали на базі Запорізького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5. Провакцинували 70 медпрацівників. Лікарка-педіатр Вікторія Маленюк одразу після щеплення розповіла знімальній групі, чому це зробила. Як себе почуваєте? Дуже добре почуваю. Я лікар-педіатр, який перехворів ще в листопаді минулого року. Я маю двох дітей, маю чоловіка, які зі мною спілкуються. Я додому приношу багато інфекцій і не хочу бути причиною захворювання моїх близьких людей. Ви перехворіли у листопаді? Ну ж півроку ще не минуло. Це не є протипоказом до вакцинації. Ми запитуємося у людини, чи є в неї протипоказання, такі як серйозна алергічна реакція, чи спостерігалась раніше на якусь вакцину ця реакція. І після цього, якщо я бачу як лікар, що протипоказань на даний момент немає, вони після цього заповнюються в медичній електронній системі. І після того, як ми все розповіли людині, вона проходить до кабінету, до медсестер, і вони роблять щеплення. Вакцинація безпечна. Реакція на неї у людини цілком нормальна, підкреслив головуючий лікар у мобільній бригаді Едуард Мартинов. Підвищення температури 37-37,5. Може бути головний біль, слабкість, тобто можуть спостерігатися усі прояви, як початок ГРЗ. Ефективність вакцини CoviShield 70%. Дозволяє робити масову вакцинацію без важких наслідків для здоров'я людей, повідомила обласна координаторка з питань імунізації проти COVID-19 Марина Колорова. Передбачається, що 70% не повинні взагалі захворіти. Але ті 30%, які теж отримали вакцину, вони можуть захворіти. Навіть якщо вони і захворіють, то вони не перенесуть тяжко це захворювання. І це є головна мета цієї вакцинації. Друга мета цієї вакцинації – зупинити циркуляцію вірусу і створити популяційний імунітет, що дозволить нам повернутися до нормального життя, до ковідного життя. Нагадаємо, в Україні передбачено 5 етапів вакцинації від коронавірусу. На кожному з них створюються цільові соціальні групи, повідомила Марина Колорова. Спочатку вакцинують групи найбільшого ризику – медичних працівників стаціонарів, де лікуються хворі на COVID-19, працівників мобільних бригад, швидкої допомоги, лабораторій, що здійснюють дослідження на коронавірус. Але вже на першому та другому етапах запланована вакцинація людей похилого віку. Вона розпочнеться за спеціальним розпорядженням Міністерства охорони здоров'я. 4 етапи вакцинації завершаться наприкінці цього року. 5-й етап для широкого загалу громадян розпочнеться у наступному. Однак за умови високої активності населення цей процес може пришвидшитися, підкреслила Марина Колорова. Загалом вакцинувалися від COVID-19 у Запорізькій області 1617 людей. Серед щеплених – військовослужбовці, медики стаціонарів, де лікуються пацієнти з COVID-19, а також працівники мобільної бригади та екстреної медичної допомоги. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.